Друзі, всім привіт! Від наших волонтерів-риболовів вийшов новий випуск. Я хочу, щоб ви його подивились. Я дуже дякую кожному, хто донатить на картку Сергія Гаджета і Волгіна. Я хочу, щоб ви побачили, куди йдуть ці гроші. Цей випуск дуже цікавий, бо цього разу наші волонтери дістали і машину для ЗСУ, і навіть цілий автобус, багато ліків, багато їжі і просто всього-всього, що потрібно хлопцям. Бо вони саме їздять по лінії фронту, вони знають все, що потрібно на передовій, і виконують закази наших бійців. Слава Україні! Я дякую кожному, хто до цього долучився. Дякую нашим ЗСУ, нашим медикам, нашим пожежникам, всім людям, хто працює на нашу перемогу. Усім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в Одеській області, і ось чому. Наші друзі придбали у Румунії та пригнали сюди ось такого от красення. Вони його тут перефарбували, дивіться, як класно просто. І я зараз пожену його в Дніпро, а там вже до наших хлопців. Також сюди вже поклали, як бачите, цілих три мішки тактичних рукавиць. До речі, Сергій Терновий допоміг цим. Витратили майже 87 тисяч гривень. Ось куди йдуть ваші гроші. 87 тисяч, а всього три мішки. Тактичні рюкзаки, декілька штучок. Тут у нас кліматорні приціли хлопці замовляли. Я тут трохи природного камуфляжу додав. Замускований під комарів. Уже у Дніпрі. Коротше, бусик ураган. 140-150 по трасі йде, аж гай шумить. Так що поїде він завтра вже до хлопців. Рома тут намутив ще 10 каністр. По 100 гривень. Не знаю, як це йому вдалося, але знайшов. Якщо б не порожній був, взагалі він тут був. Рома, а де ти таке гарне печиво взяв? Печиво де таке взяв? А це дівчинка з Павлограда, де тобі її фоткати. Клас. Дивіться. Гарно. Просто передумав теж. Він такий прикольний. А тут коробок не вез уже. Це твоя пошта, до речі. А, це те, що я відправляв, да? О, і тут у нас знову поповнення. Все треба розібрати, розподілити. Будемо з Ромчиком тут все це розгрібати, розподіляти. Я думаю, за день ми впораємось. І поїдемо до хлопців уже туди. Дякую вам за вашу допомогу, за те, що скидаєте гроші на мою картку. Як бачите, ми все це реалізуємо у вигляді речей, які потрібні бійцям на позиціях. Так, тут у нас що? Їжа для хлопців. Все купили, все доїхали. Ну і тут тактичні смаколики. Тут для вас, як замовляли, компаса? Камуфляж, штани. Да, штани це саме що їх не рвути. Казали хлопці, погоріло. І два біноклі. Все купили. Все що замовляли. Вот так же полная машина продуктов специально от Марины. Надеюсь, Марина тоже все узнает. Марина, да, я когда. Отдельное спасибо. Отдельное спасибо, да. Они вам передавали огромный привет. Вот, жаль, Вячеслава нет. Ну, вы ему передадите привет. Обязательно. Все тримаемся. Давайте, хлопцы. Все, удачи. Расскажем трошечки про швидкісний режим під час війни.
Справа в тому, що, ну, це, напевно, логічно, а для тих, кому... Короче, хлопці, якщо хочеш жити, треба валити на максимум. Тож, якщо у вас дуже повільна машина, не йдіть туди, де відбуваються бойові дії. І ще одна штука. Якщо ви їдете, у вас кілька машин є, має бути велика дистанція. Десь нам підказують військові 500 метрів. Фішка в чому? Чим далі ви одне від одного, тим менше шансів у вас потрапити. Все дуже просто. Ні, більше. Мінімум 4. Стінгери, бля, такое. Обувь вам не потрібна, да? Обувь вам не потрібна. З консервними банками їх не закидаєш. Так, треба пару розмірів і все? Які, да, уточніть. 45 треба було. 42, 43. 43, 42. Друзі, побували щойно на одній з позицій. У нас їх сьогодні дві. Ну, ви вже все бачили. Оця пчілка Майя тільки що бачила свого... Ромео. Ромео звати Ярік. Очі світяться, все світиться. Ну коротше, ви все бачили, що там я буду розповідати. То таке невдячне діло описувати любов. Любов під час війни – це особлива річ. Так, дуже дорогоцінно. Їдемо далі, будемо вас тримати в курсі. Козак. Коротше, ми знайшли автобус для хлопців. Тільки треба полагодити. Зараз запчастин на 15 тисяч скупили. Ось купили новенькі акумулятори на нього. Має зараз завестися. Заводиться, це настоящий старий немец, безотказний, як взагалі. Зараз побачите це глазами. А ну? О, воно працює. Клас. Клас. Просто клас. Сьогодні ваша допомога приїхала у вигляді медичних, як це назвати? Препарати. Медичні препарати до військового шпиталю безпосередньо сюди. Це подяка. Жіночий волонтерський рух, Максим Малуновський, який знайшов теж річі, які тут дуже потрібні. І ще окрема подяка двом підписникам двох ютуб-каналів. Це Катя Рибалка, Кейт Фішн, зараз називається цей канал. І канал Тур Історії Докучаєв. Велика подяка їм. Все діставлено туди, де воно потрібно. Саме головне – це рятувати життя військових. Це найперше, щоб вони якомога швидше виздоровіли і стали гострими. Багато військових? Ну, це інформація конфіденційна, скажімо так. Але робимо максимум. І я думаю, що перемога буде скоро. Ще трошки потримаємося. Ще трошки. Це бригада «Ураган» СМТ «Обухівка». Все робимо для того, щоб була перемога. Стараємося з усієї сили і душі. До перемоги разом. Слава Україні!